В Україні запрацював новий додаток «Дій вдома». Він призначений для всіх тих, хто повинен пройти самоізоляцію. Наприклад, це люди, які повернулися з-за кордону або контактували з хворими. Суть цього додатку в тому, аби спростити роботу правоохоронцям і здійснювати контроль над тими, хто мав би бути на самоізоляції. Вам потрібно буде завантажити цей додаток, вказати про себе інформацію, місце, де ви будете проходити самоізоляцію, і кожного дня робити по кілька фотографій. Ваше селфі. Повідомлення про те, що вам потрібно зробити фотографію, приходить випадково кілька разів на день. Так, після повідомлення, ви повинні зробити фотографію, завантажити його в додаток впродовж 15 хвилин. Якщо цього ви не зробите, до вас відправляться правоохоронці, щоб перевірити, чи дотримуєтесь ви самоізоляції. Тож давайте спробуємо подивитись, що це за додаток і як він працює. Ось, як ми бачимо, він є. Пробуємо встановити його. Одразу у нас просять доступ до геолокації, оскільки додаток перевіряє, де саме ви знаходитесь в цей час, до телефону, до фото та мультимедіа, а також до камери, оскільки вам доведеться робити селфі за допомогою цього додатку. Тепер чекаємо, доки він встановиться. Додаток встановлений, тепер пробуємо його відкрити. Тут нам пояснюють, навіщо потрібен цей додаток, навіщо потрібно дотримання самоізоляції та обсервації. А також ми маємо погодитись з обробкою персональних даних, оскільки ми будемо надавати інформацію про себе, про своє місце перебування, приймаємо його. Але далі нам просять ввести номер телефону. Додаток працює лише для тих номера телефонів, чиїх є в списках людей, які потребують самоізоляції. Наприклад, ті, хто повернулися з-за кордону. Просто скачати цей додаток і пройти самоізоляцію будь-кому не вдасться. Ну і давайте подивимось на самі відгуки користувачів, які завантажили цей додаток. Тут більшість відгуків негативні. 1,5 з 5. Ось ми бачимо, що люди пишуть, що не працює геолокація, інші програми визначають місце правильно. Геолокація працює некоректно. Супорт працює некоректно. Також люди пишуть, що їм важко постійно сидіти на телефоні, оскільки повідомлення про необхідність зробити фотографію приходить кілька разів на день, і у вас є всього-навсього 15 хвилин, щоб зробити це фото і завантажити його. Оскільки мене немає в списку людей, які повинні проходити самоізоляцію, я не можу повністю переглянути весь інтерфейс додатку і не можу його повністю перевірити. Тому, якщо ви маєте проходити самоізоляцію, у вас є цей додаток, будь ласка, напишіть, чи він працює у вас коректно, чи були якісь у вас проблеми з ним.